А в Дніпрі затримали чоловіка, який у середмісті неподалік торговельного центру розгулював із зарядженим автоматом. У магазині було майже 20 набоїв. Помітивши патрульних, чоловік спробував тікати. Коли його затримали, виявилося, що він добряче п'яний. Свою озброєну прогулянку чоловік пояснив просто – вийшов попити пива. Затриманий вже мав проблеми з законом, тепер поліція з'ясовує, звідки в чоловіка зброя.